Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Російська пропаганда дуже активно зараз розганяє фейк про проникнення до села Сушани Брянської області ДРГ ЗСУ, чисельницю 40 осіб, яка захопила заручників, пише експерт інформаційного спротиву Олександр Коваленко. Власне ДРГ, чисельницю 40 осіб. Цікаво, чи російські пропагандисти самі себе чують. Зрозуміло, в цю маячню ніхто не повірить, але навіщо вона потрібна, щоб дискредитувати ЗСУ в очах міжнародних партнерів України, мовляв, дивіться, українські військові захоплюють. Заручників повертаємося до початку абзацу, у цю маячню ніхто не повірить. Так за потреби окупанти можуть використовувати українських військовополонених як доказ проникнення ДРГ, зімітувати контрростичну операцію з визволення заручників та захопленням у полону вже давно полонених українських військових або їх вбивством. Але знову такі всі ці інсинуації та маніпуляції легко розвінчуються а тому російському фейку ніхто не повірить. Ніхто, крім самих росіян, яким знову розкажуть про те, що СВО почалася рік тому недарма. І якщо кожен росіянин не віддасть бор батьківщині, то не будуть по всій Росії. Тобто привід виправдати безлуздість і провальність цієї своєї СВО, а також привід для оголошення нової часткової мобілізації. Ну або вже наберуться сміливості і назвуться своїми іменами СВО війною, а часткову мобілізацію загальною. Однак проблема в тому, що російська сторона може використати українських полонених, яких просто приодягнувши в камуфляж ЗСУ, розстріляють і пред'являть як доказ проникнення ДРГ, яка захопила заручників. підлості цих мерзот ніколи не було меж. Так у думку в ефірі 24 четвертому каналу висловив військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки фонду демініціативи імені Ілька Кучері. Іва Тарас Жовтенко, за його словами, російський диктатор Володимир Путін хоче показати своєму населенню, що захід воює проти Росії не тільки в Україні, але й у самій Росії. Жовтенко зазначив, що байки про українську ДРГ російські пропагандисти вкинули для того, щоб побачити реакцію населення країни щодо двох питань: Кремль цікавлять настрої Росіян щодо оголошення воєнного стану та тотальної мобілізації. Такі заміри середньої температури дозволять Кремлю зорієнтуватися, як рухатись далі. Ми будемо бачити, що будуть вкидатися різні версії, які пов'язані з подальшими діями кремлівського режиму щодо цієї ситуації. Ці вважає він на думку військового експерта, російська влада проаналізує настрої серед населення, а далі буде створювати сценарій подальших дій. Він зауважив, що ця провокація свідчить про те, що наміри Росії провалились не тільки на полі бою, але й стратегічно. Вони зараз намагаються з цієї ситуації виліпити щось таке, що дозволило б далі втриматись при владі, наголосив Жовтенко. Також варто зазначити, що секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов відреагував на заяви російської влади про нібито напад української диверсійно-розвідувальної групи в Брянській області, заявивши, що це свідчить про. Згортання в Росії руху антифашистів ополченців. У Росії розгортається рух російських антифашистів-ополченців. Загальновідомо, що БПЛА, БТР та іншу військову техніку можна спокійно купити в московських військторгах. гасло ДРГ, деколонізації російського государства. Написав Данілов у Твітері 2 березня. У гурміноборони України назвали ситуацію у Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням та звільненням від диктатури Путіна. Нагадаємо, що у Росії 2 березня заявили, що Українська ДРГ, нібито проникла на територію Брянської області та буцімто обстріляли автобіль. Внаслідок чого загинув чоловік та поранено дитину, в такий спосіб Кремль перевіряє настрої росіян щодо війни та ймовірної тотальної мобілізації. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.